Чигирине, Чигирин, слави нашої руїна, знову нищить клятий син мати стару Україну. Одягає їй на крила вогняні тяжкі кайдани, і душа усе питає: ой, гетьмани, ой, гетьмани, де ж ви? Над могилами в полях круг чорненький все кружляє. Другий рік біда, ганьба в неньки сили випиває. Зрада чорна нищить нас, і схилившись на коліна. Там, де був наш Чигирин, плаче мати Україна. Побудують в Чигирині курник вільної країни, повезуть священих кур повз Матрьоненський в руїну. Боже мій, де правда, де? У верховній нашій зраді над народом суд іде, ще й при повному параді. Мов вернулися часи із минулого раптово, знов ради потаємні, знов антрусіївська змова, волонтери у біді, воїнство голодне й босе, і над всім усім сидять величезні ситі боси. Господи, мене прости, тільки вставши із коліна, буду я про те просить, щоб ти меч гострив для сина.